Діана Бруневич. Складаємося ми з 12 осіб, двоє батьків, тато, мама і 10 дітей. Найстаршому вже майже 18. Ось найменший 4 роки. В 2019 році ми заснували дитячий будинок сімейного типу. Ми взяли 5 діток в прийомних і потім ще пізніше, через півроку, ще 2 хлопців. Ми мріяли про багато дітей відразу, тільки що одружилися, так? Але за станом здоров'я не все так вдалося. 3 ми маємо біологічних дітей. Як наважилися? Це довга дуже історія, яку довго розповідати. Так, загалом ми готувалися до цього понад 10 років. Багато проходили різних курсів, підготовок, багато літератури читали. Окремо для цього будували будинок. Ми жили в іншому маленькому, де вміщались тільки 5. Так, для того, щоб мати таку сім'ю, потрібно трошки більше місця. Так, ми окремо за допомогою різних фондів ми маємо цей будинок, в якому ми зараз проживаємо такою великою родиною. Знаєте, сім'я і діти – це щось таке, що описати не можна одним словом. Це, перш за все, це те, що є всередині. Тобто це наше життя, це наше буття, наше майбутнє. Навіть всі ті труднощі, які ми можемо переживати, ми завжди їх переживаємо як щось добре. Перший раз мені сказали, десь мені було 11-12 років. Це вже мама з татом, довго готувалися до цього і сказали, що вони би хотіли. Що, ти підтримуєш цей вибір, і якщо підтримуєш, то ми можемо таке зробити. І я такий, звісно, я завжди хотів більше братиків, сестричок, це можна і гратися з ними. Ігри якісь більше, можна і на двір піти, і там стрілялки пограти, і ще щось, і м'яча покопати. Навчався я у вищій духовній семінарії, але цього року буду поступати в Кам'янець-Подільський. Хотів би на енергетика. Мені просто ця робота така подобається, подобається якісь плани будувати, подобається електроенергія, ці відновлювані джерела. У мене талант малювання. Я люблю музику, у мене гарний голос. Я мріяла собі про менших сестер, старших братів. Я дуже мріяла мати таку велику сім'ю. Ти любиш свою сестричку? Так. Да. А ну покажеш, як ти любиш? 30. В кого є 30? Не в мене. Нема ні в кого. Дальше. Це наша кімната для Бога. Тут ми маємо щоденну молитву завжди. І коли дітки собі хочуть, можуть тут провести час, можуть прийти чи помолитися, чи просто почитати якусь книгу. Вона моя дорога, я для мене поміг, від свого духа порятуй. Я хочу свято жити і Богу служити. Амінь. Пів на 7, це ми пробуджуємося, тоді дітки стають у 7 годині ранку і збираються до школи. А о 7:30 батько їх відвозив вже до школи. Немає такого, що там окремо щось там. Найбільше вони, звісно, випічку полюбляють, різні з маком булочки, це для них є найкраща випічка таке. Також вони полюбляють різні каші, немає такого, щоб вони щось не любили. Слава Богу, не Бог обділив такими дітьми, які люблять все і шанують те, що я готую. Борщ варимо 8 літрів, а суп може бути трошки менше, до 5 літрів. Це за один раз вони можуть тільки з'їсти, діти полюбляють. Каші, наприклад, круп йде зараз 1,2 кг. Дітки допомагають на кухні. І уборку дівчатка перебирають, і, наприклад, чи потрібно якусь картопельку начистити, чи крупи перебрати, це помічники є завжди, нема таке. Завжди прийдуть і питаються, мам, що тобі допомогти? Це дуже приємно, коли дітки так цікавляться. Що допомогти? Принесіть, будь ласка, кружечки, ми чаю всім зробимо. Добре.
З вечора я планую, що я маю на день робити. Так, коли сплановані є години, і тоді нікуди не спішиш, і завжди все встигаєш. І дівчаток так само, і хлопчиків вчу з вечора собі лагодити одяг і готувати портфелики з вечора, щоб рано вони не шукали якусь спідничку там чи штанці одягнути. Найскладніше – це коли хворіють, і кожного дня приходить кожен, випадає зі строю, починає кожен кашляти. Це в нас було таке перед Новим роком, це було найскладніше, коли усіх потрібно і вночі пільнувати, і вдень, і вони кашляють, і боїшся за них. Діти, ходіть пити чай! Що ми найбільше мріємо, щоб кожен з них були щасливі. Це єдина мрія, не тільки найбільша, а напевно єдина. Життя досить складне, і для кожного з них ще чекає багато різних турбот, різних проблем, щоб життя своє будувати вже після того, як вони стануть дорослими і вийдуть від батьків. Наша мрія, щоб вони стали щасливими, по-справжньому щасливими.